можем. І я людям кажу, виходжу до них, приходжу і кажу, дивіться, у нас така стиль. Добре, ми готові. Користуватися цим моментом, щоб взагалі її понизити. Ми могли б користуватися цим моментом. Це класно. І я завоювала довіру людей цим. Вірити він має в себе, в людей, з якими він працює, в свою справу. Без віри в неї не зможе він реалізувати вдосконалення, розвитку і кращого. Завжди.